Приміщення розділено на тематичні зони. Перші відвідувачі збираються біля експонатів музею цікавої науки, які привезли з Одеси. Можна побачити магнітний міст, головоламки, кулькові 3D-хрестики-нулики, контактну стіну тощо. Ну, цей експонат, де можна вирівнювати поверхню і однією рукою робити об'ємний зліпок своєї руки. От. Ну, взагалі виникла ідея просто це все зрівняти, але завжди хтось з тої сторони тобі заважає. От. Дуже цікаво. Воно дуже приємне на дотик і взагалі, якщо побачити це здалеку, можна подумати, що це ватні палички. Випробовує закони фізики Іван Лантух. Хлопець каже, такі пізнавальні заходи намагається відвідувати якомога частіше. Мені сподобалася гра в конуси, тому що останній конус дуже важко підняти. Програма фестивалю розрахована на відвідувачів будь-якого віку. Людмила Горева прийшла з трирічним онуком Артемом. Це мій онук. Він, бабуся хоче його, щоб він пізнав більшого, цікавого. Я про це чула. От є в Одесі. Нам дуже хотілося туди поїхати, але якось не було часу. Тому раді, що ми сюди прийшли і хочете подивитися. Ми дивилися, ось він дивився цей магнітний міст, йому дуже сподобалося. Потім ось такий ще, я не знаю, як це називається, контактна стіна. Ну, цікаво. Це треба. Треба дітей розвивати. Тому що за майбутнім, діти – це наше майбутнє. В інтерактивному просторі облаштували тематичні фотозони. Це кімната з ретро-інтер'єром, новорічні локації тощо. Паралельно з розважальною програмою ведеться збір грошей для потреб міського притулку для людей похилого віку та інвалідів. Ми обрали саме людей похилого віку, тому що їм чомусь менш за все привертають уваги. Тому всі кошти, які ми зберемо зараз протягом всього фестивалю, ми віднесемо з організаторами, з партнерами 31 грудня з Дідом Морозом та привітаємо усіх мешканців до будинку людей похилого віку з Новим роком, подаруємо як ліки, так і фрукти, одяг. Ми зв'язалися з представником цього будинку, тому отримали такий невеличкий перелік того, що їм потрібно. Тому будемо привітати їх з Новим роком. Для збору встановили спеціальне дерево-копилку. Ну так, я розумію, що це благодійна така акція. Збирають гроші для престарілих будинків, тому гріх не допомогти. І взагалі я вважаю таку діяльність зворушуючу і навіть для нашого міста дуже не часто таке можна побачити. На благочинність піде частина грошей з реалізованої продукції, серед якої керамічні іграшки, шкіряні вироби, новорічна атрибутика. Фестиваль триватиме 2 дні з 10 до 23 години. В програмі заплановані безкоштовні майстер-класи з різних видів хендмейду, розважальні ігри та квести. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.